тимчасово перебуваючи у французькому засланні на 20 років вже там, а зараз тут, на захисті України. Не хотячи іммігрувати будь-де, я, в принципі, поїхав, вигравши конкурс міжнародний там у Франції. І дякуючи цьому конкурсу, я потім співав регулярно, концертував і фестивалі також. І в якийсь момент просто мені запропонували залишитися там. Тобто в мене не було намірів, але маючи візу, двомісячну візу туристичну, там робочу, так, залишився на 20 років. Ось така трошки історія. Не знаю, як це оцінювати, ну, в принципі, ось так сталося. Чому з гламурної Франції ти вирішив повернутися сюди і сидіти вот тут, в окопі, на краю? А хто сказав, що Донбас не гламурний? Ось так. Ми вибираємо свою гламурність. Я не бачу нічого страшного. Поміняти комфортне ліжко на бліндаж. Це, в принципі, нічого такого страшного не бачу. Як для чоловіка, скажімо, не без пробольшення високої культури, тримати в руках зброю і... Це, ну, в принципі, саме в цих людей, які мають краще, більше відчуття справедливості, скоріше саме у людей мистецтва це викликає, скажімо так, є така чутливість до всього, що зараз відбувається, тому взяти зброю до рук для захисту своєї держави, в принципі, свого народу, скажімо, бо я так тепер кажу більше в наших умовах, коли є антидержавна там верхівка, яка саме державу робить не народною, так, а ми саме люди мистецтва, ну не знаю, там будь-хто, хто бере в руки зброю добровільно, це люди, які відчувають набагато сильніше проблематику, напевно, ніж інші, і все. Але не бачу жодної контрасту проблеми в тому, що люди високої культури чи там будь-якої культури в такий дуже відповідальний момент для держави можуть взяти до рук зброю. Це, в принципі, є природня, скажімо так, природне бажання будь-якого народу у світі, коли ти маєш агресора, окупанта, який вбиває десятками тисяч твій народ, яким чином ти можеш просто сидіти вдома і не зробити цього? Особисто кожен, або не допомогти тим, хто тим займається. Ну, скажуть, що кожен повинен займатися своєю справою. Що співак кажуть, так, дійсно, це так правда, що деколи мені закидують, і навіть дуже часто саме про це мова йде, але я їм просто кажу, це мій особистий вибір. Тобто, окей, я в принципі, не покинув свою професію, так, я не покинув свої справи там волонтерські, які ми робимо, чи громадські в Парижі для України. Це все відбувається паралельно. Тобто в мене є така потреба, відчуття бути паралельно всюди. Саме особисто мені потрібно бути і тут, мені потрібно бути на першій лінії оборони. Саме тут також я відчуваю мою присутність потрібну для мене також. Тобто це такий особистий вибір. Тут я всім відповідаю, ну вибачте, так сталося. Я так вибрав і все. До того не так і відбувалося, бо всі там кричали там: о, Боже, як же оперний співак, приїжджає на фронт. Така якась героїзація. Наші люди дуже люблять героїзувати будь-що. Я десь можна зрозуміти також їх, але, наприклад, я це не сприймаю, бо дійсно до того приїжджав на більш короткі там періоди по місяцю часу, так. А зараз маю можливість дійсно більше присвятити часу передку і буду тут максимально скільки зможу. Знати пряму інформацію, бо це дуже важливо для всіх. Навіть поза волонтерством, взагалі, про все, що відбувається тут. Офіційні медіа, офіційні речники, вони не говорять правду, вони, скоріше, говорять неправду і замовчують дуже багато речей, які, в принципі, є кримінальними. А потім є просто оця недотік інформації, правди про фронт, є кримінальним в тому плані, що Європу не можна питати допомоги, не можна питати продовжувати санкції, їх посилювати, якщо ти їм не даєш справжньої інформації про те, що відбувається тут.
Тобто я можу просто таки сказати одну річ. У Франції люди досі не розуміють, чи це громадянська війна, чи це російсько-українська війна. Дуже багато питань тепер дійсно у всіх, не тільки українського народу, який дійсно дуже зараз в такому стані важкому, але також питання від всіх країн, які є ніби нашими союзниками, саме це. Хлопці при владі, давайте вирішувати, або ви щось робите так, як потрібно для того, щоб країна якнайшвидше закінчила цю війну, чи ви це, що ви зараз робите, воно для того, щоб її продовжити і заморозити конфлікт. Народ України цього не хоче. Це факт. В першу чергу народ Донбасу, як дуже часто в пропагандистських сайтах Save Donbass People, ми кричимо саме цю таку кричалку Save Donbass People, але народ Донбасу, я впевнений, він того не хоче, він хоче закінчити цю війну. Так само, як народ України. Ми не хочемо втрачати кращих синів нашого народу тут. Ми не хочемо втрачати там села, території, ми не хочемо цього. Тобто ми хочемо якнайшвидше закінчити цю криваву війну, яка, я ще раз наголошую, вона є спровокована агресією Росії, сусіда, але вона також є війною, яка продовжується, дякуючи допомоги і браком саме офіційної позиції саме Києва, що тому вона ще досі триває. Ми могли її вже закінчити вже давно. Добровольці цю війну могли перемогти. Їм просто не дали в якийсь момент мінськими папірцями.